така ситуація, що ми за цей літо, фестивальний період, проче, що в багатьох містах Закарпаття виступали, а в Новгороді десь ми не виступали. Ми то вирішили не учинити таке свято на Миколаїв. Дякую. І себе заодно прорекламувати в нашому місті, бо люди не знали, що є в Новгороді така група. Отже, Андрій, розкажи, будь ласка, як проходили зйомки дебютного кліпу твою «Чоломада»? Чи відбувалися якісь курйози, можливо, цікаві на знімальному майданчику? Зйомка проходила в жаркий період, це було літо. Курйозних таких моментів, я думаю, в принципі, не було. Хоча було стрьомно один момент, коли ми їхали на поле в село Вазар. І на поле, де вирощують коноплю, звісно, не настоящу, а ну, що з неї там роблять. І трохи стрьомно було, чесно кажучи, їдеш туди, в принципі, питали, чи можна їхати. Вроді можна, але все одно їдеш такий, ніби як контрабанда якась туди на коноплю. Далека мрія, спомином сповита, дарує нам журбу й печа. Лишивши себе.